іграшки, солодощі, необхідні речі та література. Аби у чудотворну ніч кожна дитина, заглянувши під подушку, не розчарувалась, студентський волонтерський рух Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича проводить благодійну акцію «Святий Миколай спішить до кожної дитини». Маленьким буковинцям з малозабезпечених сімей подарують найнеобхідніше. Більше про акцію – далі у сюжеті. Михайло та Ірина у студентському русі вже не перший рік. Вільний час вони приділяють волонтерству. Кажуть, відколи навчаються в університеті, відтоді й займаються цією справою. Я волонтерською діяльністю займаюся з першого курсу, і я розумію, що це така активність, яка реально є видимою, що це є не таке дійство, що заробив раз і можна про нього забути. Ми постійно напрацьовуємо якісь наші проблеми або проблеми, які взагалі є в суспільстві. У студентському волонтерському русі я вже третій рік, також з першого курсу сюди прийшла, щоб допомагати людям, які нас оточують. Вони та небайдужі студенти благодійну акцію до Дня Святого Миколая проводять вже не перший рік, аби діти з малозабезпечених сімей також відчули магію цього свята. Благодійна акція «Святий Миколай спішить до кожної дитини» вже понад 10 років відбувається в Чернівецькому національному університеті, і студентський волонтерський рух «Крок на зустріч», який працює при профспілковій організації студентів, вже багато-багато років намагається допомагати діткам, які проживають у малозабезпечених сім'ях, і до Дня Святого Миколая робить їм ось такі подарунки. Техніка, меблі, іграшки та інші необхідні речі. Цьогоріч для буковинських родин підготували вкрай необхідні і дороговартісні подарунки. В минулому році було закуплено декілька пральних машин, мікрохвильовок, це шкільне приладдя, рюкзаки, теплий одяг для діток, курточки, взуття. В цьому році ми, звичайно, не були впевнені, що акція буде успішно розвиватися, оскільки карантинні умови, не все так просто, але, ну, як показує ситуація зараз, то вона досить успішно розвивається. Я думаю, що ми зможемо декілька десяток діток охопити також і зробити їм хороші потрібні подарунки до Святого Миколая. Вже за декілька днів студенти-волонтери почнуть розвозити пакунки маленьким буковинцям. Проте кажуть, що іграшки та необхідні речі можна ще доносити самостійно або ж надсилати поштою. Ми намагаємося це якнайшвидше здійснити до 19 грудня, щоб кожна дитина змогла отримати свій подарунок, в якому ми конкретно запаковуємо самі найнеобхідніші речі. Це може бути канцелярія, можуть бути іграшки, можуть бути речі, але ми намагаємося слідкувати, щоб люди не надавали нам речі там вторинного житку, які можуть бути брудними чи ще щось. Ми над цим дуже пильнуємо. До слова, долучитись до створення каски для тих, хто її найбільше потребує, можна і матеріально. А організатори акції за зібрані гроші допоможуть втілити побажання ще більшої кількості дітвори. Роман Сидор, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.